Поліна – цьогорічна випускниця. Через COVID-19 другу половину свого останнього навчального року опановувала шкільну науку дистанційно. Дівчина мріє про професію кінорежисера, тому попри карантин старанно готувалась до іспитів у ВИШ. Щоб перевірити рівень своїх знань, зареєструвалась на пробне ЗНО. Але через пандемію його скасували і перевели в режим онлайн. Я вирішила пройти пробне ЗНО, але так як його зробили в форматі онлайн, я не змогла прочувствувати всю процедуру на собі і, звісно, на основну сессии переживала и боялась, что мне не хватит времени на сочинение, на то, чтобы сделать все тесты, внести бланк. В региональном центре оценивания якості освіти кажуть, зазвичай пробне ЗНО відбувається в березні. Це таке собі тренування для майбутніх абітурієнтів. Тестування не лише допомагає їм виявити прогалини в знаннях, а й допомагає психологічно підготуватися до основної сесії ЗНО. Проте цьогорічним випускникам не пощастило. Цьогоріч юридично повноцінного пробного зовнішнього незалежного оцінювання через коронавірус не відбулося. Воно б мало проходити 15 і 17 червня, це були остаточні дані, але 12 червня уряд заборонив проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це стало несподіванкою для всіх, і для організаторів, і для учасників. Пробне ЗНО платне. Гроші витрачають на друк зошитів для тестування. Проводити цьогорічне ЗНО онлайн вирішили за кілька днів до призначеної дати. Тож сплачені учасниками кошти вже встигли витратити. Попри це, уряд ухвалив рішення повернути гроші в повному обсязі. Виплати стартували з 1 липня. На Дніпропетровщині на них чекають майже 17 тисяч випускників. Кожний отримує десь по 138 гривень за тест. Процедура крайне проста. Достатньо на руках мати активну карту Приватбанка, відкриту фактически на имя абитуриента. Если карты как таковые по каким-то причинам на руках нет, ранее не пользовались нашими услугами, достаточно обратиться в любое отделение Приватбанка на территории всей Украины, и можно открыть карту абсолютно бесплатно, с бесплатным обслуживанием, на которую, собственно, и будут зачислены средства. Если же выпускник неповнолетний, ему треба прийти до банку разом с батьками. При собі потрібно мати код с персональної сторінки учасника пробного ЗНО, паспорт та індивідуальний податковий номер. Повернути гроші усім цьогорічним випускникам обіцяють до 30 грудня 2020 року. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».